Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 жовтня. Сьогодні у випуску. Бойкот ціні на паливо. У Сумах водії на годину зупинили рух транспорту. Лікарні, школи і садки від завтра з теплом. Опалення в оселях сумчан почне з'являтися 16 жовтня. Небезпека поруч. Сумчани б'ють на сполох через аварійні тролейбусні опори. Зранку у Сумах зупинилися автівки. Водії долучилися до всеукраїнської акції «Бойкот ціні на паливо». Рівно годину машини не рухалися, перекривши дорогу по вулиці Харківській. Таким чином автомобілісти вирішили привернути увагу до стрімкого зростання цін на газ та бензин. Із такої пішої ходи розпочався ранок для пасажирів громадського транспорту. У середмісті Сум стоять автівки, тож проїхати через вулицю Харківську неможливо. Були плани з'їздити на дачу, от тепер з парашутом встаю, не знаю, що робити. Щоправда, на водіїв Олексій Сергійович не скаржиться, бо розуміє, ціна на пальне зависока, і в столиці про це мають почути. Звісно, потрібно підтримувати і бути солідарним, тому що твориться безпреділ. Не встиг долар чуть піднятися где-то, або ціни, так моментально реагують. А обратних рухів ніколи у нас не буває. Учасники акції цього і вимагають – знизити вартість пального до рівня весни 2018 року. Це, переконані, можна зробити за рахунок зменшення розміру акцизу. Крім того, пропонують прив'язати акциз до гривні, а не євро. Суми теж разом з усією Україною ми вирішили всіх підтримати. Донести немножко хоть інформацію до наших властей. Зібралися, тому що дуже великі ціни на бензин, на лікарства, на продукти. Достали народні слуги, вони під себе гребуть, а для людей нічого не роблять. За інформацією Нафтогазової асоціації України, зростання ціни на пальне почалося наприкінці серпня. За цей час газ та бензин подорожчали у середньому на 12%. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, Руслан Павлов, АТВ. Від учора сумські породілі із теплом. Освітні і медичні заклади Сум за зверненням керівників підключатимуть до опалення із завтрашнього дня. Щодо житлового фонду міста, тепло в оселях сумчан почне з'являтися із вівторка, 16 жовтня. У стінах міськради збирається комісія з питань техногенно-екологічної безпеки за участі освітян, медиків, тепловиків та комунальників. Усі, як один, запевняють, технічно до опалювального сезону готові. Вчора був відключений акушерське відділення комунальної установи «Сумський міський клінічний пологовий будинок». Санітарні норми є? Десь обращення були щодо з проханням зараз включити? Ні, прохань не було на даний момент. Чого найближчим часом очікувати від погоди, розповідають синоптики. Починаючи з 11 до 20, мінімальна температура очікується в межах від 2 до 5 градусів, а максимальна від 15 до 18. Добре. Комісія оголошує рішення стосовно шкіл, садочків і поліклінік. В разі невідповідності санітарних вимог температури розпочати з завтрашнього дня. Це вже за рішенням керівників буде. Сам житловий фонд почнеться розгортання 16 числа, тобто вівторка. Тому що їм потрібно буде, згідно графіків, теплопостачальним організаціям, 3-5 днів для запуску. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах триває заміна залізобетонних труб каналізаційних мереж. Старі системи відведення стоків повністю заіржавіли. Вода застоюється, підмиває землю і спричиняє небезпеку зсуву ґрунту. Тому сьогодні обирають поліетиленові конструкції із довшим строком експлуатації. Вже понад 30 років каналізаційний колектор, що поєднує Курський мікрорайон із вулицею Металургів, не бачив ремонту. Коли приїхали фахівці, то побачили – земельні ділянки біля будинків приватного сектору буквально провалюються. Адже труба самостічного колектора майже повністю прогнила. Коли ми заїхали сюди технікою розкопувати приямок для монтажу борової, то екскаватор у нас провалився. Руйнується верхній свод
труби, і постійно підмивається, земля рушиться, і змива каналізацію. Забивається каналізація, піднімається рівень каналізаційних стоків в кожному колодці. Із запланованих 960 метрів труби замінили половину. Повністю завершили роботи по вулиці Вигоно-Поселенській, нині працюють по вулиці Сєченова. Замість залізобетонних труб прокладають поліетиленові. Завод гарантію дає, поліетиленова труба до 90 років. На час ремонту колектор не зупиняють. Він і надалі продовжує перекачувати стічні води. Ми поставили перекачуючу станцію, яка справляється з цими всіми потоками, які підходять з Курського мікрорайону. Вона, ми частково таким, я ж говорю, 115, 120, 150 метрів від колодязя до колодязя. Ми перекачуємо ці всі стоки, а цю ділянку робимо. Тобто ніхто, я думаю, не страдає. Заміна труб каналізаційного колектора на цій ділянці коштує 14 мільйонів 700 тисяч гривень. Крім цього, завершено ремонт колектора по провулку Степана Тимошенка. Протягом місяця, говорить міський голова, будуть здані роботи у центральній частині міста по вулиці Пушкіна, Садовій, Засумській та Ярослава Мудрого до вулиці Лугової. Їх вартість 8 мільйонів гривень. У нас в планах ремонт самопливного колектора діаметром тисячка, тобто це метр. По вулиці Перша набережна річки Стрілка. Зараз частково ми робимо там ремонтні роботи, будемо переходити вулицю і, в принципі, для того, щоб забезпечити зараз існування цього колектору, це вирішення аварійної ситуації. Крім цього, заплановано ремонт систем водовідведення ще на 5 об'єктах у різних частинах міста. Основне навантаження буде на цей рік, на наступний і на 20-й рік. Тобто за ці 3 роки ми повинні зробити всі магістральні мережі в нашому місті самотужні 100%. Загалом на ремонт каналізаційних мереж на наступні 2 роки заплановано 90 мільйонів гривень. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Тіньова зайнятість, заборгованість із заробітної плати, скорочення робочих місць. Такі нагальні проблеми обговорили на засіданні Сумської тристоронньої ради представники профспілок, роботодавців та влади. Щорічно в рамках партнерства між владою, представниками профспілок та роботодавців укладається регіональна угода. До неї включено зобов'язання сторін з метою покращення показників соціально-економічного розвитку. Один із основних – створення нових робочих місць. Незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, за оперативними даними, з початку 2018 року в області створення 5249 нових робочих місць. В області збережена позитивна динаміка зростання грошових доходів населення, говорять у департаменті. У першому півріччі 2018 року заробітна плата штатного працівника зросла на 24%. Найвищу заробітну плату нараховано працівникам зайнятим у державному управлінні обороні та обов'язковим соціальним страхуванням – 13 335 гривень. У добувній промисловості і розробці кар'єрів – 12 868 гривень. Фінансовою та страховою діяльністю – 9 176 гривень. У промисловості – 8 338 гривень. Бюджетна сфера. У працівників освіти – 6 944 гривень. Мистецтва, спорту, розваг та відпочинку – 6 525 гривень. Охорони здоров'я та надання соціальної допомоги – 5 тисяч 416 гривень. Головні проблеми озвучують представники профспілок області. Це зростання тіньової економіки, скорочення робочих місць, нелегальне працевлаштування, заборгованість із заробітної плати. Рівень бідності серед працюючих стрімко зростає і відбувається відтік кваліфікованих кадрів за кордони нашої країни в галузі будівництва, охорони здоров'я, культури, машинобудування та інших. Соціальна напруга в трудових колективах набуває загрозливого масштабу. Крім того, робітникам, які працюють без документального оформлення, не зараховується трудовий стаж. Звертаємося до працівників, які ще отримують сіру зарплату. Шановні громадяни, усвідомте, що тіньова зайнятість – це бомба сповільної дії, яка вибухне саме тоді, коли зникнуть конверти, а здоров'я похитнеться і прийде пенсійний вік. Запам'ятайте, заробітна плата в конвертах та нелегальна зайнятість – це відсутність ваших гарантій на безпечні здорові умови праці. В умовах тіньової зайнятості та виїзду працюючого населення перспективи втрачає область, адже бюджети не отримують податків.
Вважаю, що сьогодні інформація, радше вимоги профспілкових комітетів є найбільш слушними, бо роботодавці, ну так сталося, і хай вони не ображаються, сьогодні вони не мали таких аргументованих позицій. Тіньова зарплата – це не для кого сьогодні не є секретом, на жаль, вона існує і продовжує існувати. І шлях вирішення – це, ну, по-перше, включення в склад багатьох приватних підприємств, точніше, утворення профспілкових комітетів, адже не секрет, що з різними питаннями, але вони блокують цю ситуацію. Відтак, коли немає представництва профспілок, немає можливості забезпечувати охорону прав і свободи того громадянина, який працює на відповідному підприємстві. Знаходити шляхи вирішення проблем допомагає суспільний діалог. Тож, за підсумками засідання, ухвалено рішення підписати тристоронні угоди в усіх районах ОТГ та містах області. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Небезпека поруч. Сумчани б'ють на сполох через аварійні тролейбусні опори. Вже понад два роки громадськість і депутати вимагають їхньої заміни. Говорять, на це були виділені 2 мільйони гривень, які за призначенням не витратили. Іллінська, Металургів, Курська, Троїцька. Самі ці вулиці, за словами громадських активістів, приховують у собі найбільшу небезпеку. Сумчани підрахували, усього в місті близько 200 проблемних опор, з них 30 потребують негайної заміни. Цього вже понад два роки вимагають громадськість і депутати. Говорять, у 2017 році кошти були виділені, але станом на жовтень 2018 роботи проведені не були. Чому так сталося, запитують у мера Суми його підлеглих. Я так зрозумів, по словам дирекції КП «Електротранс», гроші передані на Шилова Віталія Володимировича. Я поки не бачу ні одної замінної опори по аварійній схемі. У нас куча опор іменно падає, типу Троїцької і перед Курським мостом. Тобто, яка-то проблема з освоєнням дітей? Віталій Володимирович, в чому питання? Ну, у нас вопросов как бы нет. Эти деньги, что у нас были выделены, мы, депутатским корпусом было сделано перекос, как мы закончили троллею по набережной стрелке, поэтому денег у нас в этом огромно, замена опор нет. Ну, то есть деньги ушли никуда? То есть, почему никуда, если троллейбус ходит? Шилов ответил, что эти деньги были перенаправлены на капитальное строительство, а вот замену аварийных опор не произвели. Почему я и возмутился, так как это все-таки несет смертельную опасность для горожан, и, ну, и эти деньги и так еле-еле удалось выделить. У таких діях міської влади депутати та представники громадськості вбачають безсистемність. Це певне лицемірство. Оскільки ми бачимо, скільки грошей у нас вкладається в благоустрій, в плитку, тобто в проблеми, які не мають першочергового значення. Це не каналізація, не заміна тролейбусної тролії, яка порвана, спрацьована і так далі. І, зокрема, не на такі важливі речі, як тролейбусні опори, які можуть щомиті впасти і цим самим обірвати чиєсь життя. Чиновники вважають, що це їх власні кошти, їх протягом року можна перерозподілити на інші витрати, зробити там більшу кількість євродворів там, і так далі, тому подібне. Ми вважаємо, що це кричуща ситуація, ми будемо це піднімати на розгляди депутатів Сумської міської ради. Без рішення конкретно депутатського корпусу жодні зміни бюджетних асигнувань, на наш погляд, є неможливими і такими, що не можуть бути за відсутності рішення конкретних депутатів. Тримати ситуацію на громадському контролі обіцяють і сумчани. Для цього готуються рахувати опори та записувати їхні номери, аби точно знати, скільки влада таки замінить. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Донор крові дарує життя. У цьому впевнені аграрії Сумщини. До свята Покрови і Дня захисника України вони разом із молодіжним крилом аграрної партії здали кров для Авдіївського прифронтового шпиталю. Щоденно на донацію Сумський обласний центр служби крові приймає понад 300 донорів. Серед них і ті, хто свою кров чи плазму здає благодійно, як волонтер. Щоб залучити більше жителів Сумщини до благодійної справи, напередодні свята Центр служби крові проводить акцію «Козацька кров – цілюща сила». Зібрані компоненти передадуть тим, хто потребує найбільше – гематологічному відділенню обласної дитячої лікарні та прифронтовому шпиталю на Українському Сході. Уже несколько лет представители аграрной партии сдают безвозмездно кровь. И мы считаем, что мы отдаем частицу себя на благое дело. Сегодня, в преддверии праздника Дня защитника Украины, мы сдаем нашу кровь для бойцов,
которые находятся сегодня на фронте. Наша кровь пойдет в Авдіївський госпіталь. У Авдіївській лікарні, на базі якої розгорнуто військовий шпиталь, щоденно рятують життя важкопораненим бійцям і мирним жителям, що постраждали від війни. Донорську кров та її компоненти із Сум на Схід вже доправляли взимку на спеціально обладнаному кровомобілі. А за кермом був армійський волонтер, лікар-трансфузіолог Ростислав Зауральський. Тоді на порятунок важкопоранених воїнів сумчани відправили 10 літрів високоякісних матеріалів крові. Цього разу аграрії також не стоять осторонь. Кров здаю не вперше, це не дуже страшно. Значно страшніше тим, де знаходяться на передовій наші хлопці в Луганській, Донецькій. Так що це обов'язок кожного громадянина. До благодійної акції приєдналось і молодіжне крило аграрної партії. Ми зібралися, переговорили, всі сказали «за». І це саме найменше, що ми можемо зробити молодими хлопцями, дівчатами, хоч якось допомогти нашій армії, нашим пораненим бійцям, які дуже важливі справи роблять там. А ми тут будемо підтримувати їх своїми силами. Аграрії в Сумському центрі служби крові добре знають. Вони постійні донори. Регулярно долучаються до акцій центру, а ще створили власний банк крові. Це задля миттєвої допомоги онкохворим дітям, важкотравмованим у ДТП, а також малозабезпеченим недужим людям. Словом, усім, хто потребує миттєвого переливання. Поповнити цей банк крові можуть усі охочі. Голова аграрної партії Сергій Михайлович Карпенко залучив до донорства досить багато сумчан, а також мешканців Сумського району, Конотопського. Це його друзі, це його родичі, це його колеги, працівники аграрних підприємств. Така громадянська позиція, така відповідальність, готовність прийти на допомогу за першої ж потреби – це приклад гідний для наслідування. Проте сьогодні стабільна і якісна робота Сумського центру крові під загрозою. Хоча по праву він вважається всеукраїнським лідером із якості надання послуг донорам та реципієнтам, на розгляд парламенту намагаються внести законопроект про повернення закладу у комунальну власність. Я вважаю, що неправильно повертатися до старого, що все має бути комунальне. Має бути просто, має бути якийсь со стороны государств контроль за этим. А так, пожалуйста, у нас работают и частные предприятия, и без привлечения частного капитала, я думаю, в Сумах бы у нас бы не было такого центра крови. Чверть акцій належить обласній раді, решта – компанії «Біофарма». Така співпраця дала можливість закупити найсучасніше обладнання для забору і контролю за якістю донорської крові. Відтак, Сумщина завдяки центру стала донорською столицею України. Цей високий статус, а головне – благородну справу донорства, аграрії обіцяють боронити. Для цього звернуться до депутатів обласної ради, аби питання щодо повернення Сумського центру крові у комунальну власність нарешті було знято на державному рівні. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Сумський район у лідерах із паспортизації пам'яток. Усе завдяки його плідній співпраці із групою охорони історико-культурної спадщини при обласному управлінні культури. Протягом 5 років фахівці здійснювали спільні виїзди і змогли виготовити сучасну документацію на 49 об'єктів. Державний облік пам'яток культурної спадщини Сумського району налічує 189 об'єктів. Два з них – зразки монументального мистецтва, 99 – археологічні і 3 – національного значення. Це городище у Битиці, Зеленому Гаю, Шпилівці. Кожен об'єкт має бути оформлений. Така копітка робота стартувала у 2013-му, коли районний відділ культури спільно з колегами з обласного управління та краєзнавчого музею почали паспортизацію пам'яток. І ця робота робиться планомірно, і завдяки цьому зроблений великий перелік цих паспортів. Зроблена документація на 49 пам'яток історії. Крім того, 38 об'єктів Сумського району внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Це найвищий показник по області. Для того складається ця облікова документація, щоб не руйнувались пам'ятники архітектури, могли відбудовуватися, робитись на них ремонтно-реставраційні роботи. Також зберігались пам'ятки історії, монументального мистецтва і для майбутніх поколінь.
У селі Стецьківка поки жодна пам'ятка не паспортизована. Меморіал землякам, загиблим в роки Другої світової війни, потребує капітального ремонту, говорить секретар Стецьківської сільської ради. Увага приділяється охороні культурної спадщини, реставруємо пам'ятники, але за браком коштів не виходить зреставрувати їх настільки добре, наскільки б хотілося це зробити. Будемо вдячні за будь-яку допомогу, але плануємо на наступний рік зробити паспорта пам'ятникам і зробити повну реставрацію їм, як в селі Рибці, пам'ятник братська могила воїнам, так і в селі Стецьківка. Кожного року під час перевірки делегованих повноважень роботи сільських, селищних рад відділ культури перевіряє, як сільські ради виконують функції з охорони та утримання об'єктів культурної спадщини. Особлива увага трьом нерухомим пам'яткам національного значення – маєтку графа Комбурлея, церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що в Юнаківці, і палацу Ліщинських в Каяниці, балансоутримувачем якого є СНАУ. Якщо в минулому році коштами сільських рад зроблені ремонти на суму 106 тисяч, то в цьому році вже це 325 тисяч. А також ці ремонти ми проводимо і на об'єктах архітектури. І в цьому році вже 230 тисяч гривень трансферт ми зробили Сумському національному аграрному університету для проведення протиаварійних робіт даху головного будинку палацу паркового ансамблю в селі Кийниця. Окрім того, відділом культури райдержадміністрації укладено 62 охоронні договори з головами сільських та селищних рад на пам'ятки історії. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. У неділю сумчани вшановуватимуть мужність і героїзм захисників України. Міська влада обіцяє яскраве свято. У програмі виставка військової техніки і зброї, урочистий парад, загальноукраїнський флешмоб із маршем нової армії і, звісно, смачна солдатська каша. Четвертий рік поспіль 14 жовтня відзначають День захисників України. У Сумах задумали зробити масштабне триденне свято, аби якомога більше городян долучилися до запланованих заходів. Ми хочемо показати і все-таки робити те, щоб люди відірвалися від домашніх справ своїх буденних, що це є недільний святковий день, щоб, дасть Бог погоду, прийти сюди і разом відсвяткувати, подивитися, що не все так погано в нашому, скажімо, в нашій країні і в нашому місті. Напередодні державного свята проходитимуть флешмоби «Марш нової армії», аби 14 жовтня сумчани одночасно з усією Україною змогли виконати його разом з професійними музикантами. Ми знаємо, що оркестр точно буде тут виконувати цю мелодію. Ми зараз подумаємо і побачимо, як буде технічно для того, щоб і залучити хор училища Бортнянського. Ну і, звісно, я думаю, що швидше всього, що так буде, може ми роздрукуємо текст і швидко роздамо хоча б, ну, скажімо так, декілька сотень людей, які могли би, дивлячись на слова, ну, скажімо так, приєднатися до виконання. Зараз він вводиться в обов'язкове виконання. Будемо співати разом? Святковий день розпочнуть з традиційного покладання квітів до могил та пам'ятних знаків героям, які загинули, захищаючи Україну у різні часи. Основні урочистості локалізують на площі Незалежності. Розпочнуть о 9:30 з виступу президента. Далі церемонія складання урочистої клятви ліцеїста, що має всеукраїнський масштаб, і презентація маршу нової армії. Аби місцеві та гості змогли на власні очі побачити велич української армії та пройнятися патріотичним духом, до заходів активно долучилися військові підрозділи, що базуються в Сумах, та кадетський корпус. Тут буде виставка військової техніки, спеціальної техніки і стрілецької зброї. Також буде польова кухня, ну і, звичайно, буде проходження маршем наших військових підрозділів і кадетського корпусу. На наш погляд, так як ми думаємо, так як ми організовуємо, а ми себе, мабуть, більше краще оцінюємо, так, може десь необ'єктивно, але має бути красиво і має бути трохи пафосно. Я думаю, що буде що побачити, буде що подивитися. У рамках відзначення Дня захисника України відбудеться святкова концертна програма за участі колективів та виконавців Палацу культури «Хімік», гурту «Баграм» та духового оркестру Нацполіції. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою і до зустрічі на АТВ.